видача протипакунків, що спільними зусиллями організували військова адміністрація та міжнародна гуманітарна організація Save the Children Ukraine, стартувала з 22 вересня. Аби не було великих скупчень, а люди могли швидше отримати гуманітарну допомогу, обладнали 10 пунктів видачі по всьому місту. Один із таких працює і в терцентрі металургійного району. Проднабор видається на родину з 3 осіб. Якщо в сім'ї 4 людини, то 2 пакунки. В сім'ї більше осіб – це вже 3 набори на родину. Узнала від знайомих і прийшла сюди. І мені дали допомогу. Так як у нас 4 чоловік в сім'ї, і ми нуждаємося в продуктах, так як чоловік мій тільки на роботу устраюється, ми дуже дякуємо цій організації, що ми отримали такий набір. Загалом в територіальному центрі соціального обслуговування металургійного району заплановано видати 1160 наборів з теплим одягом, а також 2200 протипакунків. Понад 1600 вже знаходяться в тих, кому вони потрібні. Щодня за продуктами харчування приходять від 100 до 3 сотень людей. Має право отримати внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нашому районі. Видача йдеться по районах міста. Люди приходять зі своїми довідками, ми дивимось і видаємо з паспортом, з довідками. Мають право отримати сім'ї від вік 60+, і сім'ї з дітками до 18 років. Завітали до терцентру і представники міжнародної гуманітарної організації Save the Children Ukraine. Кривий Ріг відвідують не вперше, адже вже мають налагоджену комунікацію з місцевою владою. Зараз планують видати в місті 17 тисяч продуктових пакунків, тож хочуть бути присутніми на кожному етапі, аби поспілкуватися з людьми, які і отримують набори. Хочемо сказати дуже велике слова вдячності місцевої владі, тому що ця видача продуктових наборів відбулася за допомогою місцевої влади. Вони приймали свою участь у розвантаженні доставки цієї продуктових наборів, видачі. Тобто було проведено дуже багато організаційної роботи з цього питання. Така співпраця з міжнародними організаціями, фондами та іноземними партнерами дуже важлива для Кривого Рогу. Військова адміністрація активно веде з ними перемовини, аби покрити всі потреби і нових криворізців, і містян. Одним із важливих чинників того, що до нас активно йдуть міжнародні фонди, такі як Save the Children, є система оцінки потреб вимушених переселенців та мешканців міста і адресна допомога. Ми контролюємо від прийому товару від наших партнерів до кожної людини. І це дуже важливо. Робота і забезпечення переселенців необхідними речами, а це не лише продукти харчування, але й одяг та засоби гігієни, а також надання медичної та психологічної допомоги триває і надалі. Військова адміністрація Кривого Рогу планує піклуватися і про понад 75 тисяч нових мешканців, і про власне криворіжців. Якщо ж ви маєте право отримати гуманітарну допомогу, але ще не приходили по неї, можна звернутися за номерами, що зараз на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.